Житомирі мешканці будинку на Шевченка, 83, отримали у подарунок від фонду родини «Розенблат» новий сучасний майданчик. Більше 4 років фонд впроваджує програму «Щасливе дитинство» та дарує можливість отримати якісну ігрову зону. Ну, мета у нас одна – робити все для того, щоб дійсно розквітало наше місто, і наші діти мали можливість гратися на сучасних майданчиках. Тому що це безпека, це дійсно на сьогоднішній день дуже для нас важливо, тому що дуже багато майданчиків ще є встановлені при радянських часах. Вони небезпечні, тому що дійсно зроблені із такого, знаєте, заліза, без сучасних там захисту і все інше. Тому ще 5 років тому назад ми розпочали цю програму. Більше 30 майданчиків ми вже встановили за ці роки. І в цьому році продовжуємо таку роботу. Ну, робимо все для того, щоб дійсно кожен двір мав таку сучасну дитячий майданчик. Малеча радіє та вже випробує каруселі, а матусі діляться, що раніше могли тільки мріяти про новий, а головне – безпечний майданчик. Ми в 2018 році з правлінням та ініціативною групою звернулися до родини «Розенблат» і подали заяву, зібрали підписи, прийшли до них в офіс і чекали. І нарешті наше втілення, яке ми дуже хотіли, щоб у нас у дітей у маленьких був дитячий майданчик, получилося. Нам родина «Розенблат» встановила гарний дитячий майданчик, де наші діти будуть гуляти і радуватися. Попередній був вже в такому нехорошому стані, якби небезпечному. Його дійсно треба було демонтувати. А так от для діток дуже красивий і дуже доречно нам цей майданчик, дуже очікуваний. Дітки випробували, діткам дуже зручно, да. Тобто ми задоволені майданчиком. Загалом за 4 роки за сприяння фонду родини «Розенблат» у місті встановили більше 30 дитячих майданчиків. І цього року благодійники не збираються зменшувати оберців, а продовжать дарувати дитячі зони та робити щасливими мешканців Житомира.